Вітання, дорогі друзі, невдовзі розпочнеться, мабуть, центральний матч 10-го. Центральний матч туру. Гра між Аяксом і КНБ Студіо. Дуже принципово важливе протистояння, особливо з огляду на те, хто ж врешті-решт посяде першу сходинку в турнірній таблиці. Тому для Аякса прийнятна, по суті, сьогодні лише тільки перемога. Це дасть шанс іншим командам, в тому числі тому ж Аяксу, побороти серйозно за перше місце. Так само важливо це і для КНБ Студіо, адже у них навпаки є шанс загрібити, так би мовити, на собою цю позицію. Нагадаю, на всяк випадок, що Аякс в жовтих футболках, чорних шортах, а КНБ Студіо в бірюзових футболках і в темно-синіх шортах і гетрах. До складів команд Влад Саміленко, Влад Сьомка, Давид Гаделі, Віталій Нагорний, Назар Казмирук, Дмитро Джафаров, Сергій Мельник, Сергій Степаненко і Андрій Литвиненко сьогодні зіграють за Аякс. Віктор Медвідь, Денис Ніколаєв, Сергій Корнієнко, Ростислав Сачок, Володимир Балецький, Сергій Курдас, Ігор Корнейко. Дмитро Сендзюк, Максим Пушкарьов, Ігор Шихов і Олексій Сорокін зіграють за КНБ Студіо. Курдас на вістрі атаки одразу вже пробуває. Доволі такий бадьорий старт від бірюзових, але поки це не перенесло їм очікуваного результату. Ну і звісно річ, за перші 40 секунд робити якісь висновки, мабуть, ще зарано, але от впадає в око те, що обидві команди готувалися, налаштовувалися на цю зустріч. І, думаю, оця тривала підготовка і обговорення всередині КНБ Студіо, мабуть, теж зіграють свою, можливо, не зовсім зграбну передачу від Нагорного, і контроль переходить до КНБ Студіо. Сачок так не поспішає до м'яча, принаймні поки що. Простріл низом. Саміленко на місці. Ще один стандарт поблизу воріт суперника для КНБ Студіо. Цього разу кутовий, Шихов біля м'яча, на Курдаса, той одразу пробуває, але м'яч виходить за межі поля. Скидка під удар, але перший все-таки на м'ячі п'ятий номер Аякс. І Гаделі одразу ж пішов туди вперед, але партнер не відпасував. Було порушення правил, арбітер дав свисток. Сильний удар, Джафаров пробує там поборотися за м'яч, але все на. Захід буде вперед, зачепитися як за м'яч не вдається. Нагорний відпасовує назад на Саміленка, Владислав протримує м'яч, завантажив подалі вперед, але до Джафарова. Все-таки для Джафарова це не зовсім зграбна і вдала передача. М'яч переходить до КНБ Студіо. Курдас. Продовжує одразу ж далі. Є удар. Але це не зовсім переходить. Вітання. Зачепити за м'яч не вдається. Поки позиційно КНБ Студіо підібратися поближче до воріт, якась неприємна обрізка в 22-го номера, але КНБ одразу ж відправляється, є хороший постріл, і після рикошету м'яч іде на кутову. Якраз Сендзюк його і подаватиме, власне. І ні, якось цитованого удару ми таки не побачили. Казмирук там на газоні так само, як його візаві, але Назар швидко підводиться
на відміну від цього номера КНБ. Будемо сподіватися, що Сергій не критичне ушкодження отримав і зможе продовжувати гру. Джафаров притримує м'яч, вирішив взяти гру на себе, ну але це трошки занадто. Прошу діагональ, є удар, вдається як це відбитися. Тримають зараз КНБ м'яч, Сендзюк шукає якесь продовження для Дака, зрештою м'яч змушений відпасовувати назад. Прорвати не вдається, і от контратака від Аяксу. Просто на вибір, змушені тут зіграти. Вперед, багато боротьби. І знову Сендзюк до футового прапорця біжить. Ну, вірніше, прапорця у нас немає тут, але метафору, думаю, зрозумів. Напорює Сендзюку те, що був Чирик, але арбітр непохитний, каже, від воріт. На Казмирука м'яч не доходить і одразу ж треба повертатися. Як це назад? Сендзюк. Під удар. Сендзюк притримує. Ну добре, кидає, не справді біля воріт, але от завершально цитованого удару ми так і не побачимо, що правда. Джафаров нав'язує йому боротьбу Сендзюк одразу ж і зрештою примушує помилитися. Джафаров чіпився за м'яч і зупиняється одразу. Зарка з мирух. Притримує м'яч. Вище! Вище! Сидіно, хто? Сидіно, хто-то, зайдіть! Самійленко завантажує подалі вперед. Джафаров притримує, начебто і знайшов передачу, але вдається цей м'яч перехопити. Знову Дмитро із м'ячем відпасовує назад на Назара Казмирука під пресингом з боку Курдоса. І помиляється під час передачі. 3-2 щойно було. Не зовсім зграбно. І врешті-решт м'яч переходить знову до Аяксу. Сімгіленко монтажує подалі вперед. Курдас тримає м'яч, щоб якесь продовження. Є удар, стійка, зараз рятує Аякс. Ну от відчувається, як поступово, але наелектризовується атмосфера. І так, в принципі, можна було перед матчем навіть бачити, наскільки сконцентровані і максимально серйозні представники обох команд. Ну а тут уже у грі, особливо коли ставки такі високі, неприємна помилка, але з цього разу все обійдеться схоже. Назар Казмирук продовжує далі на Джафарова, але не зовсім зручна передача. Дальній постріл. Ну, без проблем. Для Медвідя, то одразу ж на Курдаса. Сергій протримує. Спробує пробратися. Такий напівудар, напівпростріл. Ну, але Сачок не відправив там траєкторію м'яча. Закид подалі вперед. Ну і просто на вираз. Джафаров продовжує далі.
до Дмитро із м'ячем. Є удар, але це повз ворот. Стріл не зовсім добре спрацював. Сачок перший на м'ячі. Одразу завантажив подалі вперед. Джафаров нав'язав боротьбу і виборов м'яч для своєї команди. Якраз Дмитро саме притримує, продовжує далі. Нагорний, як занадто вже самовпевнено, але зрештою м'яч все ж залишається у команді. Знову Джафаров з м'ячем. Пробував якось покачати опонентів, але не зовсім добре спрацювало врешті. Менчестий м'яч лишається у Яксу. Постріл не проходить. І одразу вже ГНБ студії йдуть вперед. Курдас притримує, посилав назад Сачок. Сміленко завантажує далеко вперед на половину полі суперника. Неочікувано цей пас проходить, але схоже. І сам Нагорний там трошки здивувався, тому що м'яч до нього дійшов. Курдас притримує м'яч, здається, пробиратися. Ну і порушує правило. Там Сьомка. Буде штрафний удар. Сильний удар, вдається Саміленку зреагувати, і це буде аут на половині поля суперника для КНБ Студіо. Сачок не спрацьовує задом Ростислава. Корнейко притримує. Удар, ще постріл, але і цей повз ворот. Ну, поки скидається більше на якусь таку, ну, я би сказав, героїчну оборону від Аякса, хоча час від часу вони дозволяють собі вилазки на половину полі суперника. Ну, але як на мій смак, то більше гостроти саме в атаках КНБ Студіо було. Так, і подалі вперед, не зовсім спрацьовує. Сіндзюк. Кремль продовжує далі. Постріл. Це повз ворот. Так, як подалі вперед, вдається Сьомці там зачепитися. Але продуктивного завершення атаки не вийшло. Відповідь від КНБ Студіо. Хороший постріл. Це Віленко тут просто на ура. Відпрацьовує останні кілька хвилин. Роботи в нього значно більше, ніж у його візаві сьогоднішнього Віктора Ведмідя. Внимательно, ребят, внимательно смотрим. Тутка на Корнейко, та одразу ж повертає Сендзюку. Постріл, але це був зор. Пошли, пошли, пошли! Ближе! Один! Простріл, ну але Саміленко спокійно забирає. Хороший момент насправді зараз для Аякса. Змирук не впорався трошки в цій ситуації, і контроль знову переходить до КНБ Студіо. Хороший постріл, Саміленко знову порається, буде ще, схоже, спроба. Ну, але цей удар. Нічого
хотя дайте нормально. Не пари, звісно, річ зіткнення. Сильний удар низом. Але з такої відстані це рідко буває продуктивним на такому полі. Все-таки шансів на компліментарний якийсь рикошет не так багато. Дзяки подалі вперед, є удар, Назар все-таки зберігає м'яч, але впорати ситуацію змогли КНБ студію, який перейшли в контрнаступ. У мене таке враження, що чим далі, тим більше зростатиме темп, все-таки пробуватимуть активніше якось діяти, гостріше в нападі обидві команди. Побачимо, наскільки виправдується мій такий прогноз. Небезпечно, і справді є удар, але це знову ж таки повз ворот. Закид подалі вперед. Ну, насправді, якщо ти навіть кладеш руки на спину опонента, це вже є підстави для свистка. От, схоже, такий десь випадок ми і побачили. Щойно Сьомка біля м'яча, дуже саме Влад пробуватиме. Ну, але цей постріл геть неприцільний, треба повертатися назад. Все на праву рука ніже. Ти, власне, вдається тут розібратися, доволі такий симпатичний гол. Ну і можна Шихова сим лишень привітати. А дуже важливий, я думаю, що те, як раділи КНБ під час святкування, було добре чути. Буде добре чути на записі. А як з тим часом беруть тайм-аут? Ну, насправді є про що подумати. Ну, в принципі, добре тримались достатньо. Ну, а так інколи буває. Невеличка помарка, по суті, і дозволила пробити Шихову, і Шихов, я знаю, річ з цим добре скористався. Але я думаю, що в стані КНБ студіо, перепрошую, теж думаю, що гра ще далека від завершення, треба бути проявити максимальну концентрацію, ну, як мінімум, до кінця цього тайму. Лишається вже не так багато, але з іншого боку, за ці кілька хвилин може трапитись все, що завгодно. Футбол тим і прекрасний, що він часом буває непередбачений. В будь-якому разі, як це треба тепер зрівнювати рахунок, і це буде, от як непросто, насправді. Приємне зіткнення. І одразу ж і жовта карта. Я вам согласен, не було вітати куди. Внимательно один. Я тут жовтий. Лева рука внимательно. Том права твой. Ну, буде більше бруднуватої боротьби, таке враження, але вдається пробратися Корнейку тут, що навіть пробив, непогано. Проходить цей пас і дуже хороший момент насправді, але от дотиснути, витиснути з нього максимум, на жаль, не вдалося Аяксу. На жаль, для Аяксу, на щастя для КНБ студію, але їм тепер зараз відбивати ще атаку суперників. Ну, ця, схоже, буде не такою гострою.
Ну, принаймні, з цього взяєш. Боротьби в штрафному КНБ студіо, але завершується все. Всього-навсього ударом від ворот. Права рука, Лєта! Права рука! Ну і одразу ж подалі вперед, ставка на контратаку, забігає. П'ятий номер, ну але удар не такий переконаний, вийшов у Віталія. Цінцюк. Майже вийшло пробратися, але майже не рахується. Тут ще треба доведеться попрацювати, аби залишити м'яч вгорі. Ну і одразу ж відпасовує Медвідь на Пушкарьова і на Сіндзюка. Трошки ризиковано насправді, знову Пушкарів з м'ячем розганяється, знайшов хорошу діагональ, але зачепитись не вдалося. За м'яч в тому епізоді Корнієнко. Ну, зачепитись не вдається, але... М'яч залишився у Яксу. Мельник вперед на Нагорного. Віталій зачепився за м'яч. Як неприємне зіткнення. Ну, схоже, там ушкодження отримав Віталій невеличке. Але таке враження, що зможе продовжити грати, і це не так вже й критично. Ну що ж, готові ви продовжувати грати. Мельник притримує, продовжив далі. Гаделія. Вдається доведе там зачепитися за м'яч, не прострілює, але куди? Там нікого зі своїх немає. Вєта, блока, блока, ребят, ми двоєм на ігрока, вдава на ігрока. Гаделія пробує пресингувати, Соромка продовжив далі, але от прийом у Мельника не цього разу підкачав трошки. Ну, таке враження складається у мене з кінцівки першого тайму, що шкодувати один жаліти, шкодувати якось один одного. Опоненти зовсім не збираються, і чим далі, тим буде жорсткіша наша гра. Ну, принаймні, якщо рахунок буде лишатися десь приблизно таким, з невеличкою різницею, один-два м'ячі. Дуже вже принциповий матч, наскільки я бачу. І за великим рахунком обидві команди готові максимально боротися за результат. Перерва! Так.
Пролунав свисток про початок другого тайму. Різниця в рахунку поки мінімальна, ну, але ця 20-хвилинка нам точно принесе якісь зміни. Якщо не у, на табло, то принаймні у розстановці сил у тому, хто ж все ж почуватиметься комфортніше наприкінці цього матчу. Ну, або, можливо, такої команди і не буде за великим рахунком, і до фінального свистка у нас буде триматися максимальна інтрига. Побачимо. Ай, блядь! Що ти робиш? Право нас, Ну, я відмітив те, що зовсім по-різному проводили команди час в перерві, а як це радше просто спілкувалися, КНБ обговорювали детальніше з тактику, схему якусь на гру. Ну і примітно було, що всередині Аяксу була невеличка така суперечка, яка в принципі ще не вщух, так і не вщухла, ще з першого тайму. Ну, такі емоційні апеляції від КНБ Студіо, але арбітер дав свисток, і на його думку, в цьому епізоді було порушення. Знаєш, з мого ракурсу, мені теж так здалося, що все ж таки там якийсь контакт мінімальний був, ну, що, власне, і стало підставою для свистка. Сильний удар низом, відпори, це одразу ж завантажує подалі вперед на Ростислава Сачка, той пробиває. Простріл, але м'яч іде за межу поля. Хороший задум, але Мельник не зреагував на цей пас. Я думаю, що сам дуже сильно розчарований цим. Ну, хай там як, але час насправді у Аякса, аби що змінити, є. Час скидається на те, що КНБ Студіо явно просто так не віддадуть свою мінімальну перевагу. Навіть, я думаю, у них є точно намір наростити. Хороший розіграш, м'яч 16-го номера, буде удар, і це гол! Ну що ж, 2-0 – це зовсім інше Коленкор, ну побачимо, що зможе протиставити цьому Аяксі. Чи зможе, тому що поки скидається на те, що цей другий м'яч радше підбадьорить саме КНБ Студіо. І бірюзові сміливіше, активніше підуть вперед, адже така перевага дозволяє трошки інколи навіть вдатися до якоїсь авантюри, десь ризикнути. Ну а головне, додає впевненості, це однозначно. Перший на м'ячі там Самійленко одразу ж кидає на Мельника, той розганяється, вдається прорватися далі. Казмирук, скидка під удар, але КНБ доволі дисципліновано повернулися назад і знівелювали небезпеку в цьому епізоді. Джафаров притримує. Не поспішав, так, таке враження чекає НБ зараз. Продовжує далі. Власне, вдається розібратися, але от удар. Ну просто м'яч злітає з ноги, я наскільки розумію. І удар вийшов не дуже. Коронейка. Все, помиляється. Час передачі.
І Джафаров такий незадоволений, страшенно йде з поля, щось явно не клеїться. Синдзюк притримує, відпасував назад. Знову Володимир з м'ячем, продовжує далі. Ну, віддають насправді підлаштовуватися під удар корнейку. Це насправді може бути небезпечно. Кирміленко завантажує подання вперед, ну але це легка здобич для Віктора. І одразу ж включає до розвитку корнейка. Синдзюк. Знову корнейка з м'ячем. Вдається прорватися. Їх перспективно, в принципі, може бути зараз розіграш, удар, Саміленко реагує. Що, граємо? Сейчас скажет он, я поставлю. А Аякса тоже не поставлю. Чуж пролунав свисток, Корнейко притримує м'яч, продовжує далі на Пушкарєва. Я могу. Синдзюк, ну. Більш агресивний такий пресинг зараз пробує Аякс, хоча не впевнений, що це їм допоможе. Ну, як мінімум, це, звісно, нарощує темп гри і створює якийсь додатковий тиск на КНБ студію, але як бачимо, майстерності у багатьох гравців вистачає, аби якось обходити. Корнейко. Пушкарєв. Прорватися нам не вдалося. Ну як, якось так дуже впевнено хотіли прорватися вперед, розіграти цей аут, але арбітр був не похвалений. Одразу же розіграти на короткій дистанції, Сачок. Перечний пас на протилежний фланг. Новий Сачок. Ну, зачепити за м'яч там не вдається. Ну, Саміленко завантажує вперед, подалі на половину полі суперника. Кілька жорсткуватий стик, але арбітер свистка не дає. Тайм-аут для Аякса, ну, цікаво. Ще навіть 10 хвилин не зіграли в другому таймі, а вони вже йдуть на перерву. Ну, можливо, з чимось пов'язано, ну, принаймні. Примітно, що будуть якісь кадрові зміни. Нарешті під'їхав, якщо я не помиляюсь. Литвиненко. І, схоже, будуть підключати активно п'ятого. А як чесно це практикує, питання в тому, чи стане це вирішенням їхніх проблем сьогодні. Ну що ж, готові ми продовжувати гру.
доволі високий пресинг від КНБ. Турдас притримує, відпасував назад, на Сачка. Сумці вдається перехопити. Пішов вперед, але вирішив розіграти через назад. Назар Казмирук. Власне, вдається прорватися, але от питання в тому, що далі. Є удар і непоганий сейф. Ну от і власне і підключення п'ятого. Питання в тому, звісно, чи це чи не зарано, чи не занадто це авантюрно. Ну але якщо команда добре дуже вміє це робити, розігрувати п'ятого, то можливо цей ризик буде можливо виправити. Побачимо події на полі. Покажуть, наскільки це рішення обґрунтоване. Назар Казмирук, все-таки м'яч перед тим вийшов за межі поля. Майже вдалося Корнейко пробратися, ну але виглядало б дуже красиво, якщо чесно. Назар Казмирук, високий пресинг від КНБ студії. Розуміють вони, що треба користатися тим, що п'ятеро, підключать п'ятого. Паров спокійно дочекався, поки там партнери по команді розберуться з цією напруженою ситуацією. Паров. Назар Казмирук. От хороший контроль нам зараз демонструє Якс, але от завершального удару ми так і не побачили. Коли сюди в бік воріт, ну звісно річ, в центрі є польовий гравець, який підстраховує на якраз от саме на такі випадки. Джафаров притримує, повернув назад, тут потихеньку так пробує розкачувати опонентів. А як зараз Джафара з м'ячем. Активно! Агресивніше, Льоха, блядь, він не має проходити. Неприємно. Обрізка, ну і зараз по порожній ворот. Знову чудово вдається підстрахувати. Назар Казмирук продовжує далі на Мельника. Той повертає на Назар. Вперед, удар, але це поворот. Неприємне якесь типу непорозуміння всередині команди. Закидає подалі вперед, ну, але як це вдається перехопити цей м'яч і пробують вони свої сили в атаці. Ну, от знову 4 польових у Аякса. Перший підмітив це Медвідь і одразу ж підказує партнер. Ніколай. Завантажує подалі вперед. Хороша спроба, дуже класна насправді від КНБ студії. Думаю, чутно буде на записі цю емоційну надзвичайну реакцію. Хороший, доволі точно пас вверху, пробує якось сам скоруватися на горний, ну, але довелося дуже швидко відводитися після падіння. Гателія,
кудись туди просто в бік воріт, ну і на мене це трохи ризиковано. Брудновато, трохи там Сендзюк діє, протименник, але свистка ним. Ну а тут уже арбітр змушує зупинити гру. І ось знову підключення. Ну, насправді часто спливає і лишається близько 5 хвилин. Не знаю, чи зможуть забити два, як мінімум, своїх м'ячі Аякс за цей час. Поки складається на те, що КНБ може і насухо для себе закінчити цю гру. Ну, тут уже активно собі допомагав руками. Четвертий номер. Так, як подалі вперед, але не дуже той прицільний. Мельник прикриває. Та що, блядь, ти що знаєш? Ріка, покатяйся, блядь, алло! Уйди мені, войди! Жесткувати здійснення. Сендзюк явно задоволений, каже, що за фоли. Нічого там такого особливого не було, ну, але арбітри непохи. Тарнизом, дається зачепитися, сачок. Спробуй протягнути сам, ну а тут уже порушення з боку Гаделі, і за що жовту картку і отримає Давид. Миколаев завантажує подалі вперед. Непогано спробує Джафарова, але недостатньо присів. Не зовсім точно кидання і м'яч виходить в аут. Ну, але так принаймні трошечки ближче до воріт суперника змогли підібратися КНБ Студіо. Занадто довго повертали м'яч до гри і контроль переходить до Аякса. Гаделія як помиляється, насправді Курдас кудись туди в бік воріт, але це недостатньо точно. Гаделія подалі вперед, вдається зачепитися за м'яч, не скинути далі. Гаделія, ні. Ну, звісно, річ краще тут надій, щоб зіграти. От я би не сказав насправді, що є перший гол Аяксу в цій зустрічі. Два години. У нас насправді максимально зараз загострюється інтрига і цікаво, чим завершиться врешті-решт цей матч. Удар, вдається Саміленку якийсь імовірний сейв зробити. А часто спливає, і насправді зараз він грає на руку КНБ Студіо, однозначно. Питання тільки в тому, чи зможуть вони втримати цей приємний для себе рахунок. Ну, адже їм теж потрібна перемога. Для того, аби впевненіше почуватися Корнеїк. Непогана спроба від четвертого номера, але стійка цього разу
врятувала Аякс. Давай, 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 ближе, ближе! Можно? Ніколаєв подалі вперед, ну і це буде кутовий. Чи ні? Ну, не поспішають гравці КНБ студія, в принципі. І зрозуміло чому. Только давайте не добавим, а запустим позже через 10 секунд. Да, на 10 секунд. А какие 10 секунд? Джафаров. Заланчик подали вперед. Нагорний. Ні, програє цю боротьбу Ніколаєв, та ще й порушує прах. Там, Сергій, там, Сергій! Не проходить цей пас. Верніше, він то проходить, але зовсім не точно. Мельник. Це зачепитися. Кінь, кінь! Ніколаєв. Завантажує подалі вперед. Вдається Курдусу там зачепитися. Сергій притримує. Ще раз пострілює, але це позор. Джафаров завантажує подалі вперед. Ну і цей м'яч стає здобичу Ніколаєва. Джафаров одразу ж розганяється, мчить вперед. Не зовсім передача. І от лунає свисток. 2-1, перемога КНБ студіо.